Аби якісно, а головне швидко надавати допомогу хворим із нирковою недостатністю, в Хусті відродили відділення гемодіалізу. Колись саме Хуст був одним із перших серед районів області, куди мали змогу приходити хворі. У 2014 році відділення було закрите. Урочисто відкрили його знову 24 березня 2017 року. У червні місяці 2016 року була проведена перша робоча нарада, і фактично із того дня почалася робота над створенням сателітного центру. Відкриття сателітного відділення було вкрай важливе для самих хворих, які вже отримували допомогу під час відкриття відділення. З їх слів, це набагато зручніше, ніж їздити до Тячева, а колись навіть і до Ужгорода. Пані Валентина хворіє на ниркову недостатність уже 6 років. І тільки декілька годинні процедури, які потрібно робити 3 рази в тиждень, дозволяють їй, як і всім хворим, продовжувати повноцінне життя. Спочатку була туя, тоді, як тут почали ремонт, нас перевели в Тячево. 3 роки ми в Тячево ходили. Тут прийшла автобусом, та все, а то ще треба туди було добиратися. Ну, а так, добре, що нам учинили, благодійники якісь помогли, спасіба їм, постаралися. Як вам казати, вставав я в 5 часу, на 5 часового автобуса йшов, а тепер у 7 часу. Я на 5 часу йшов. І в Ужгороді йшов на Ужгородського автобуса в 5 часу, і сюди йшов у Тячево на 5 часового автобуса. А тепер у 7 мені треба вставати, вже є різниця. Сьогодні в області замісної ниркової терапії потребують 195 закарпатців, з яких 15 жителі Хуста та району. Аби відмовитися від процедур штучної нирки, їм потрібно зробити її пересадку. Однак українське законодавство сьогодні не на боці хворих. Наше законодавство забороняє пересадку нирки від донора, який не є близьким родичем, що і приводить до створення таких в Україні пунктів, де людям підтримується життя. Для відкриття сателітного відділення гемодіалізу з обласного бюджету, а також місцевих бюджетів було виділено близько 1 200 000 гривень. Це дало змогу реконструювати приміщення та закупити все необхідне медичне обладнання. Самі ж апарати штучної нирки були надані благодійниками. Ми пішли по такому територіальному принципу, з одного боку, а з другого боку по принципу насиченості хворих. Наприклад, у Виноградівському районі є 37 хворих, тому там є сателітний центр. Наприклад, Рахово, воно далеко знаходиться від Ужгорода, тому теж там є сателітний центр, хоча там лише 12 хворих. Наразі на Закарпатті є 6 сателітних відділень гемодіалізу, які знаходяться в Рахові, Міжгір'ї, Тячеві, Виноградові, відтепер у Хусті та Мукачеві. Як зазначило обласне керівництво, невдовзі планується відкрити аналогічне відділення і у Сваляві.